Доброго мирного дня вам. Боси анонсовані. На завтра щось непевно. По одним прогнозам спеціальна кланова, по іншим прогнозам легендарна. Яка різниця, по суті? В цілому нічого не змінює. Які там приманки будуть стоять? Ну, в босах. Нічого цікавого. Цікавенького. Друга частина. Надіюсь, цих босів позакриваємо. Що нам з цими пакетиками? Лихоманка є. Так, лихоманка є. 47. Як і було. Is a ghost walking through the hall, tracing the cracks along the velvet wall. Це донатна подія. 15 зірок міф. Вимагають 9-й рівень. З чого його починати? Гачок і ржавий. Та це ж було вже. Медалька. Викликів аж 3. Вчора так нереально було виграти ті виклики. А скільки в нас вже там? 8 з 30. Потроху йдемо, потроху. Квесту нема. Без квесту. Чотирнадцять зірок.
14 зірок. and the night begins. The green, the dust, the magnetic pull А чому тільки 3 приманки? in the heart. Було ж 4, We start to fade бо 3 завжди було. into the rhythm that the silence made. Deep bass pulling like a gravity well. Stories that only Топчуся на місці. can tell. Знову по 2 посилювача. Вудку, як завжди, зажали. Вудку нам давати то сильно багато. На 89 там в когось вже. Наче слабенькі були такі 40 плюс. А тут такі монстрики виявляються. От, не можна подивитися. Знову наче слабенькі. А там зовсім не слабенькі. We're orbiting the sun made of copper and wire, burning in the warmth of a glowing fire. Jazzy vibrations in a cold dark space. I can feel the reverb on your face. Tremolo guitar spinning like a moon in the middle of the slow burning afternoon. Не потрібно економити. Round and round, lost in the textures of the Все одно там лихоманка посилювачу. 85 beats deep, secrets that the magnetic ribbons keep. Floating Вчора знову таке жахіття з тими ліцензіями було. Поки знайшов 5.0, злив 1000 перлин. При цьому загадкова впала. І знову 2-3 епічні впали. Поки знайшов рідкісну нову на 5. Майже догнав. Сила невелика у суперників, хоча не велика. Сила хтось тут і по vinyl static is the dusk of the сильніший. feeling the rhythm hiding the scar, smoky female. Загадкова ліцензія, стандарт. Breathy and light, Є. the layers of a velvet night, the texture pad is soft. Кого тут надавали мені? Watching the frequency ripples go by. Вітні. Жетони на вітні. On a spindle, moving in a groove. It's an analog orbit, У мене вже жетонів на цій локації. lost in the textures of the underground. Гадаю, може вже й не потрібно їх купувати в магазині. Bass hard, 85 beats deep, secrets that
Через деякий час вже жетонів буде більше, ніж потрібно. А де там самі боси? Виливати. Хоча б один раз. Новий бос до сих пір не змінили. Поєдинки там ще. Цікаві медальки пішли. Шкода інша. Не з події. Інша приманка не з події. Зараз суперник видасть 60+. Golden hour trapped in the glass jar, listening to the hum of a distant car. Your voice is a reverb, a delay on the wind. Tell me where the ending is supposed to begin. The bass line is a pillow, the guitar is a spark, gently vibrating through the velvet dark. It's an amber echo spinning around the room, jazzy vibrations lifting the gloom. Syncopated heartbeats, 85 beats deep. Secrets that the Це за кого не давали? Наче нічого не закривало щось. А щось дали. Великі озера. Сорок 46. tape saturation, rounding off the edge, Знову цікаві медальки попали. standing on the ledge. Textured layers folding, silk upon the skin. Друга приманка з події. Wash away the sin. The road is 60 елітна. of -7 rain. A beautiful medicine for a beautiful pain. The groove is a circle. 10-та приманка. Is a ghost. І не дуже такі великі показники. Ліцензії не вистачає. Дуже ліцензії не вистачає. Spinning around the room. Jazzy vibration.
Її нема на чому обертати. 13 зірок до сих пір. 14 зірок 46, скоріше за все, з чимось. Та що воно там закриває? Що закриває, якщо нічого не закрито? Де вона? Дивлюся ж, нічого не може закриватися, а воно за щось приходить. Як так? Ну, дають, то й добре. Скоріше за все за ці завдання, за якісь зараховує. Воно не закрито, а воно зараховує. Midnight blue, bleeding through the blinds, tracing ghosts in the patterns of my mind. The needle finds the groove, the dusty silver line, static in the heartbeat. Нема на чому обертати. Tremolo whispers on a hollow body string. Can you hear the shadows? Can you hear them sing? Lost in Міфічно спробувати взяти перше місце. haze, slow burning embers in the Якщо інші не з'являться. deep bass breathing, heavy low, catching the rhythm, letting it go. In the crackle and Довгий підбір якийсь. Зайшов пізнувато в гру. На малий аккаунт, що взагалі не заходив. cigarette smoke Рідкісно буде друге. wrapped in the reverb of Ставлю рідкісно буде. Не міфічно. on a pad, textured and gray, watching all the colors slowly Ні, міфічно. Міфічно. mixing, a ghost in the machine, Четверту застосовувати. living in the spaces На рекордик заходить. in the in-between. Drift 90к. dissolve, the tape is running thin. The warmth is Можна підібрати сьогодні битви, де суперники більш-менш нормальні. Можна виграти. Бувають битви взагалі нереально виграти. Взяти перше місце. Та що воно закривається, га? letting it go. Воно то прикольно. Супер, але ж не видно нічого. Static.
Добре, жетонів нападало. just a memory. On a loop. На день готовий. Купувати ті жетони в магазині, не купувати. Через певний час вже тих жетонів буде більше, ніж потрібно. Також анонсували нову локацію нам вже 15 числа, в п'ятницю, In a dark room. майже через In a тиждень log, flowers bloom. буде нова локація у нас. The roads is a liquid, pouring slow. Down where the hidden Уже таких сильненьких підсунули гравців. 61. 14 зірок не буде. Є 14. 61к. Це вже 14 зірок. Яка друга? Рідкісна? Ставлю рідкісна. Рідкісна. 43. Таке собі. Потрібно тягати 45. Виграти. 45 200, не 14 зірок. 47, ого. Бачив не слабкі суперники, це він, воно і є. Скоріше за все. Saturation, the ghost of a sound, lost in the layers, waiting to be found. Atmospheric paths like a velvet. Де твоя загадкова? Прихована там? Smoky female vocals drenched in the night, chasing the shadows of a flickering light. Let the delay take the rhythm away into the space where the memories stay. Дайте вже перше місце і забути за ці битви. It's the velvet 62. vibrating deep in the heavy secrets that the circuits keep. One analog heart, deep, deep and deep. Вчора спалив і п'яту наживку, Resonant sound. і четверту наживку. П'ятий рівень рідкісної тієї вчора. П'ятий рівень це так, початок, щось можна зробити, але особливо нічого не зробиш. І тут не хочеться використовувати четверту зовсім. Але з такими рекордами перше не взяти.
91. Елітних хоча б натягати. За рахунок чого ви берете ті рекорди? Там 7 рівень в тебе. Золоті медальки. Ще й за босів. 113. Загадково. Загадково є. А що воно так багато нападало? Tremolo waves hitting the shore of the soul, part of the rhythm, part of the whole. The tape hisses the ocean, the vinyl is the sand, holding the universe in the palm of На вибір не дають з цих пакетиків. We're submerged, we're drifting, we're weightless and free. A trip hop heartbeat beneath the sea. Deep D&B От завжди дають на вибір і те потрібно. in the jazzy resonance. I'm never alone. Пам'ятаю, таке було. Десь там на перших локаціях. Колись грали. Або Середземне море, або близько того щось. Наступне вже все взяти не можна. Потрібно 150к для наступного. The road is a lighthouse, flickering dim. Shadows of melody. 14 зірок можна зловити. Smoky river. З такими рівнями приманок 14 зірок можна. Patterns of Але вартує воно того. guitars weave. Smoke burning fire in a world of ice. The envelope warmth is my own З такими монстрами. delay. The ghost of the beat. Тягатися. Delay. Лихоманка. Скільки там тієї лихоманки вже? We're submerged, we're drifting. Помітив, ця лихоманка якось в останніх поділках дуже швидко набирається. Наче так небагато. Big grooves, smooth as a stone. In the jazzy resonance. I'm never А потім швидко так закривається. І перевиконується та лихоманка. Використав посилювачів небагато, а вона закрилась і перезакрилась. А куди то нам вставили 3,7 мільйонів сила? Як можна змішувати такі різні мільйони? До якихось зовсім слабеньких втрапив. А це китаєць. Зараз китаєць може видати базу, як там кажуть.
перезаряд і такий нікчемний. Елітна там потрібна, не потрібна. На всяк випадок. Ще одна. Третя наживка і елітні. Ще наживка. Елітна. Дивно на третю наживку. Тепер видно, за що береться, але ж до цього не зрозуміло, за що давали. Watching the city, it's not looking back. Walking on a beat, 85 heartbeats slow. Where the ghosts of the night shift go. Tremolo ripples like a stone in a stream. Caught in the static of a lo-fi dream. It's the neon through the rain. Washing me Прийшов виклик. the warmest Ні, ще не place прийшов. I've ever seen. А наступна, гадаю, буде Like water, або нереально, або важкувато брати. midnight І там особливої нагород немає. Та й взагалі нагород немає. Які це нагороди? Що це за нагороди? rhythm, just the rain. Хоча там і квиток коштує не дуже багато, 140. Великий турнір.